Хочу проінформувати, що з моменту прийняття закону про очищення влади 16 вересня уряд України невідкладно прийняв низку актів, необхідних для практичної реалізації цього закону, зокрема порядок проведення люстраційних перевірок, графіки проведення цих перевірок і відповідні акти, пов'язані з створенням люстраційного реєстру, який веде Міністерство юстиції. Станом на сьогодні ми пройшли перший етап так званої автоматичної люстрації, коли були звільнені найвищі посадовці, які потрапили під відповідні критерії закону, і до реєстру було внесено 375 осіб, які займали найвищі посади в державному апараті під час правління режиму Януковича. Наразі ми знаходимося на другому етапі, коли з 1 листопада минулого року керівники відповідних центральних органів виконавчої влади, члени уряду, прем'єр-міністр України і ті відомства, які проводять перевірку, здійснюють безпосередньо люстраційну перевірку в своєму апараті. Мова йде про Міністерство юстиції України, де на сьогоднішній день проходять люстраційну перевірку 1360 державних службовців. Мова йде про Міністерство внутрішніх справ, Державну фіскальну службу і про Службу безпеки України. Ця перевірка буде закінчена найближчим часом, і ми вже маємо на сьогоднішній день перші результати, коли до люстраційного реєстру надходять висновки по тим чи іншим службовцям, які не пройшли люстраційну перевірку або не подали заяви на згоду про проведення такої люстраційної перевірки. Хочу вас проінформувати, що частина державних службовців, які були звільнені згідно закону, намагаються оскаржувати ці рішення в судах. Міністерство юстиції всі справи супроводжує і жорстко контролює дотримання закону з боку тих чи інших органів, які безпосередньо приймали рішення по звільненню цих осіб. Наразі справи в судах не розглядаються в силу того, що було прийнято рішення про зупинення розгляду цих справ. Це друге. Третє, я б хотів показати вам таку статистичну інформацію по тим суддям і тим службовцям, які або не дали згоду на проведення перевірки. Мова йде про 40 суддів різних судів, по яким ми підготували подання про їхнє звільнення, тому що вони відмовилися проводити по собі перевірку і давати інформацію про себе. І по тим представникам різних органів, які намагаються оскаржити своє звільнення в судах. Є відповідна статистика. Бувші співробітники прокуратури, мова йде про 87 чоловік, подали відповідні позови. 17 бувших співробітників податкової служби подали такі позови, 11 бувших співробітників Служби безпеки і 59 інших державних службовців намагаються оскаржити рішення про автоматичну люстрацію в судах. Тут позиція уряду і Міністерства юстиції, як орган, який представляє інтереси уряду в судах, дуже чітка. Якщо особа потрапляє під автоматичні критерії, визначені законом, жодних інших рішень, ніж ті, які закріплені законом, суд не може винести. Тому що закон має пряму дію і має імперативні норми, які визначають чіткі критерії кадрової автоматичної люстрації. Хочу проінформувати, що надзвичайно важливим є другий етап, який зараз проходить члени уряду і ті органи, які проводять перевірки. На початку березня місяця ми прозвітуємо про цей другий етап і про ті результати, які ми отримуємо за результатами люстраційних перевірок державних службовців Міністерства юстиції, Міністерства внутрішніх справ, центральних апаратів Державної фіскальної служби і Служби безпеки України. І країна повинна знати тих осіб, які не пройшли люстрацію. Хочу нагадати, що люстраційний реєстр є абсолютно прозорий, відкритий. При Міністерстві юстиції діє громадська люстраційна рада, яка є незалежним органом і яка на сьогоднішній день вже розглянула близько 800 скарг і заяв наших українських громадян з приводу тих державних чиновників, які подали або недостовірну інформацію про свій майновий стан, або намагаються якимось чином ухилитися від проходження люстраційної перевірки. Так само хочу проінформувати, що третя хвиля люстраційної перевірки торкнеться заступників міністрів, тих міністерств, які не були названі, це всі цивільні міністерства. І ця третя хвиля почнеться з березня місяця 2015 року. З квітня місяця 2015 року почнеться четверта хвиля люстраційної перевірки. Вона торкнеться територіальних органів наших міністерств відомств на місцях. І надзвичайно важливо є хвиля, пов'язана з перевіркою суддів, яка вже з грудня місяця минулого року розпочалася. Всі суди повинні згідно закону пройти так само люстраційну перевірку. Станом на сьогодні вже понад 50% суддів різних рівнів
починаючи від вищих судів, закінчуючи районними судами, оголосили про початок проведення люстраційної перевірки, розмістили інформацію про тих суддів, які дали згоду на проведення перевірки. А ті судді, які не дали згоду, я вже повідомив вам, що таких суддів наразі є 40 чоловік. По ним нами підготовлено відповідно до закону подання про їхнє звільнення до відповідної Вищої ради юстиції та Верховної ради чи президента, в залежності від того, в якому статусі знаходяться ці судді. Хочу так само вас проінформувати, що Міністерство юстиції спільно з депутатами парламенту та експертами Венеціанської комісії сформована робоча група, яка спрямована на те, щоб удосконалити певні положення закону про очищення влади. Мова, в першу чергу, йде про уніфікацію положень закону про очищення влади і закону про відновлення довіри до судової системи, саме в порядку проведення перевірки суддів. Це пропозиція наших експертів Венеціанської комісії, з якою ми згоджуємося. Другий блок новацій, які потраплять до законопроекту, стосується створення незалежного органу, який буде забезпечувати реалізацію закону. Мова йде про те, що буде сформований відповідний орган, який буде підпорядкований безпосередньо уряду України, і Міністерство юстиції з цим згодне. Ми свій блок питань на першому етапі сформували. Ми сформували дуже сильний, потужний департамент люстрації, який може бути трансформований у відповідний незалежний орган. Третє, ми зараз ведемо дискусію щодо розширення кола осіб, які будуть підлягати люстраційній перевірці, в тому числі і на виборні посади. Відповідні механізми ми зараз відпрацьовуємо з експертами Венеціанської комісії. Четверте – це запровадження інституту так званої індивідуальної амністії щодо окремих осіб, які можуть пройти через цей механізм. Перший крок був зроблений вже вчора Верховною Радою України, коли до вищого офіцерського складу Збройних сил України може бути застосована спеціальна процедура амністії по закону про очищення влади, якщо це потребує інтересу національної безпеки і оборони України. Так само в рамках тих напрацювань, які ми зараз узгоджуємо в робочій групі, мова буде йти про удосконалення роботи реєстру люстраційного і надання можливості нашим громадянам більш активно працювати з інформацією по тим чиновникам, які проходять люстрацію і які проходять фактично майнову перевірку. І на сам кінець в законі буде запропонований механізм відповідальності керівників відповідних органів за саботаж або невиконання закону про люстрацію. Такі факти, на жаль, так само на сьогоднішній день фіксуються, коли деякі керівники органів територіального рівня намагаються саботувати проведення люстраційних перевірок. Є пропозиція внести жорстку відповідальність щодо цих осіб, як на рівні дисциплінарної, так і кримінальної адміністративної відповідальності за невиконання закону про люстрацію. Дякую, доповідь закінчив.